Воскресіння Христове православні вшановуватимуть іще майже півтора місяці. Стільки ж прийнятна особлива форма вітання. Вітання «Христос воскрес» християни вимовляють до Вознесіння Христового протягом 40 днів. А далі знову вітаємося. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу нашому! В цей час Господь дає нам можливість проявити добро, показати свою любов добрими справами. Із Великоднем у Київському районі Полтави привітали дітей. Малечу пільгових категорій зібрали у 38-й школі. Організатори говорять, пам'ятають часи, коли святкувати релігійні свята можна було хіба потайки. Ходили до школи і в нас перевіряли руки. Хто там фарбував крашенки? Радість неземна, все єдна. Тут влаштували концерт, а поки діти його дивляться, для них накривають святковий стіл із традиційними пасхальними та іншими солодощами. От уже, мабуть, сьомий рік поспіль проводимо таку святкову програму для дітей нашого Київського району. Обов'язково задіюємо дітей пільгових категорій. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних, соціально неадаптованих родин. Всього у Київському районі Полтави близько 250 дітей пільгових категорій. На свято пощастило потрапити половині.